Ну і стартовий склад Львівських Карпат до вашої уваги. У воротах номер 29 Олександр Лющенков, 94 Денис Мірошниченко, 5 Андрій Гіченко, 4 Григор Балажець, 8 Володимир Костевич, 32 Ігор Пластун, 20 Муртаз Даушвілі, 17 Олег Голодюк, капітан команди, 9 Денис Кожанов, 7 Павло Ксьонц, 14-й Михайло Сергійчук, виконувач обов'язків головного тренера Ігор Йовічевич. Стартовий склад Луцької Волині дуже швидко. 74-й Кичак, 3-й Сімінін, 15-й Жуніч, 33-й Новак, 5-й Воронін, 6-й Бабенко, 10-й Бікфалфі, 93-й Матей, 30-й Гуменюк, 7-й Федорчук, 17-й Маріотто, головний тренер Віталій Кварцяну. Знову ж таки, він з м'ячем виглядає і віддає передачу на Кожанова. Немає положення поза грою. Кожанов приймає м'яч. Він у штрафній зоні пробиває. Кичак рятує. Задовго Кожанов зараз розбирався. Встиг там і Воронін повернутися. Проте головне, що зміг він собі підпрацювати і, в принципі, мав нагоду для того, щоб пробити. Не було. Навіть з цієї камери видно, що не було положення поза грою. Так між лівим захисником, між Вороніним і Новаком. Жуніч. Цю передачу, чи все ж таки Жуніч мав закривати в цьому епізоді. Ну і Карпати такий своєрідний аванс дали цього нападнику, тому що постійно дають йому шанс. Передача на Маріотто, штовхну зону, приймає і віддає все ж таки передачу Маріотто на дальню стійку. І є удар! Гуменюк. Гуменюк, саме він пробивав з правої ноги, ну там, так, знаєш, Бабенко там всім заважав у тому епізоді, стрімко він так побіг вперед, мені так, що на секунду здалося, що це був Гуменюк. Я згадав про це його гол, я його гол в першому турі згадав, коли він тут дебютував за Волинь. А як же ж пробив Гуменюк, з цієї камери подивіться, ну так закручував струнку, вже вистрибнув і Лющенков. Всі передачі, які йдуть на Сергійчука, він проти двох. Ударом завершується і ця атака для Луцької Волині. І знову Гуменюк. А Голодюк буде пробивати, капітан Львівських Карпат. Голодюк віддає передачу п'ятою. Я не знаю. П'ятою намагався замкнути Сергійчук. Якщо такі моменти не реалізовувати, то поки що у Карпат особливо ми нічого згадати по першому таймі не можемо. Найближче, найкращий момент для Сергійчука. Сергійчука от називають якраз форвардом штрафного майданчика. Знову Кичак керує захисними діями. Ксьонц приймає. Так лагідно навіть приймає цю передачу. Розвернувся, віддає передачу. Удар головою. Рахунок стає 1-0. Денис Кожанов відправляє. Ось він досвід львівських Карпат. Ксьонц плюс Кожанов. 2К. Ми говорили про те, що ці досвідчені футболісти можуть сказати своє слово. Говорили про це. Ну і зараз, наскільки я розумію, то поповнення львівської команди. Денис Кожанов робить рахунок 1-0. Ксьонц розібрався на фланзі, дав на партнера. Те, про що ми казали, немає ударів. Так, удар 1-0. Ну, приспали пильність захисників. Ось ці 40 вже хвилин під Йовічевича. Ось тут дивимося, як Ксьонц розібрався з Бабенком. Дивіться, розхитав, віддав передачу. Ну і хто програв? Сімінін. Друзі, капітан Волині відпустив зараз Кожанова. Це не типово для нього зовсім. Здавалося б, що там могло бути? Кичак просто ваут вибив, щоб не ризикувати. І в результаті атакували. 1-0 горимо. Всі ми це прекрасно розуміємо. Матей! На Еріка. Бабенко може пробити, пробиває партнера по команді Маріотто. Ну, Жуніч зараз підтягується у своєму попередньому клубі. Дуже гарно при стандартах грав. Зараз удар у Новака виходить. Проте вище воріт. Ну і перший тайм у нас завершено. Перший тайм завершено. Ми ще раз дивимось удар Новака після кутового. Ну і зараз головні герої цього матчу. Ну, перший герой – це людина, яка забила цей єдиний м'яч, так? Це Денис Кожанов. Він відкрив рахунок, що головне, у сьогоднішньому матчі. У першому таймі, який був напрочуд цікавим. Ну, і ви проголосували як найкращого. Ви обрали якраз Артема Кичака у складі Луцької Волині, який керував діями своїх захисників, але пропустив м'яч. Ну і Павло Ксьонц. Той, хто віддав гольову передачу, зробив на 50% цей гол. Ну і дивіться, удари. 9-2. Які ще можуть бути питання? Ну і продовження вже після невеличкої реклами.
Стандарт і навіть чудак. Бачу стандарт для львівських Карпат, про що ми говорили, Романе, можливо, зброя львівських Карпат на сьогоднішній план, на сьогоднішній день. Удар! Восьме володіння м'ячем Луцької Волині. Ось вам і атаки, і злива ударів у першому м'ячі. А Григор Балажець, центральний захисник, прийшов на кутовий, зробив рахунок 2-0. Це все логічно, зважаючи на те, що у захисті Балажець з Пластуном другий поверх вигравав. Маріотто сьогодні поки що просто відпочивав. Він... Де ж високі центральні захисники Луцької Волині? Жуни чи Новак у цьому епізоді? Ну там, знову ж таки, Бабенко чи... Федорчук у цьому епізоді. Знову Сімінін, друзі. І вдруге, капітан Волині був поруч з футболістом, який забивав головою. Знаєш, хоча і Жунич міг би зробити крок назад і м'яч цей вибити. Намагається дістати Жунич цей м'яч, але там же Сімінін відбігав від дальньої стійки. Та ні, Сімінін грав з цим гравцем, разом із Жуничем, ну і Ющенков сьогодні поки що на нуль. Федорчук віддає передачу ліворуч, є час для того, щоб навісити. Є навіс, удар! І Гуменюк, і Маріотто. Він такою швидкістю Кожана головою вдарив, наче ногою. Федорчук буде виконувати цей кутовий, на ближню стійку проходить і завершується ударом Жуніча. І Ющенков ногами зараз вибиває. Сьогодні грають майже безпомилково. Сергійчук. Сергійчук, він зараз буде вириватися в штрафний майданчик проти Новака. Сергійчук пішов на двох і Жуніч заблокував цей удар. Ви знаєте, зараз Михайло Кополовець побіг перевдягатись. Я думаю, це маленька перемога. Ой-ой-ой! Поперечка. Ну подивимось, як буде. Гуменюк його навіз на ближню стійку. Можна ж грати на загострення і зі стандартів. Євген Новак пробивав. Шабан. Шабанов з лівої пробиває підступний рикошет. Ще і Ліщенков, здається, останній момент реагував на такий рикошет. А ще раз подивимося, проштовхався, так? Тому в тому епізоді не як попіграв, а як проштовхався. Ну і виклад з власної половини поля ця передача. Олег Голодюк, здається, мчить сам на сам. Все ж таки не Михайло Кополовець в цьому епізоді. Ну і рішення Іванова. Порушення правил. Це ми зрозуміли. Половець і Сімінін, вони у штрафній зоні. Червона картка. Фол останньої надії для Сергія Сімініна. Стандарт для львівських Карпат. Гідченко. Костевич залишає цей м'яч. Ну що, хто буде пробувати? Гідченко під право. Пробиває Гідченко над поперечку. І кутовий. Ще раз і ще раз. Цей стандарт від Еріка, від його голови. М'яч іде на кутовий. Ну і... Гімн України у нас тут на авангарді. Вже Ксьонз і Кичак – найкращі гравці цього матчу. Статистика. Просто зверніть увагу на удари від Луцької Волині, а потім зверніть увагу на забиті м'ячі. Ну що ж, шановні друзі, одразу зараз програма про футбол. Ми дякуємо вам за те, що були разом з нами. Для вас працювали Володимир Кобильков і Роман Бебек. Ще обов'язково почуємося.